Вітаю в ефірі студія «Репортер». Я Віталій Хемій. Продовжуємо говорити про підготовку до вступної кампанії 2021. Говоримо, зокрема, сьогодні про фаховий коледж Міжнародного гуманітарного університету. Радий вітати в нашій студії директора цього коледжу Юлія Шарпановська. Пані Юлія, вітаю. Вітаю. Випускниця фахового коледжу МГУ Наталя Чубдар. Пані Наталю, радий бачити. Добрий вечір. Отже, говоримо про підготовку до вступної кампанії, не дивлячись на те, що зима, але як народна мудрість говорить, що потрібно вже готуватися до літа, до іспитів, так чи інакше, в такому чи іному вигляді вони будуть, тому що потрібно абітурієнтам розповідати, як це буде відбуватися взагалі. Отже, давайте все ж таки декілька важливих слів про фаховий коледж. Кого і для чого навчають в цій установі? Доброго дня. Хотіла б зазначити, що фаховий коледж Міжнародного гуманітарного університету є багатопрофільним та інноваційним закладом фахової передвищої освіти. Завдяки ініціативи президента Міжнародного гуманітарного університету академіка Сергія Васильовича Ківалова вже 18 років тому був заснований коледж, де навчають самих молодих, молодших школярів, тобто випускників 9 класів. Також ми приймаємо до навчання випускників 11 класів та закладів училищ профільних, таких ПТУ, як раніше ще називали, на другий курс коледжу Міжнародного гуманітарного університету. Чому багатопрофільні? Тому що в фаховому коледжі Міжнародного гуманітарного університету більше 9 спеціальностей. Це такі: право, економіка, фінанси та банківська справа, підприємництво, торгівля та біржова діяльність, філологія, тобто це переклад, англійська, німецька, французька мова. Також це початкова освіта, вчитель початкових класів англійської мови, комп'ютерна інженерія, дизайн, графічний дизайн, це спеціалізація дизайну. Спеціальність у нас є психологія. Психологія – це в минулому році вона була створена за ініціативи також президента університету Сергія Васильовича Ківалова. Спеціальність, яка дуже популярна серед студентів та абітурієнтів, це готельно-ресторанна справа. Готельно-ресторанна справа у нас вона дуже популярна серед абітурієнтів і набирає обертів, тому що є актуальною спеціальністю для абітурієнтів та студентів та їх батьків. Також спеціальність фармація. Фармація – це фармацевт-провізор. Всі ці спеціальності є актуальними та вони, коли ми створювали коледж та спеціальності, які проходили, вони проходили якось були опитування серед абітурієнтів, тому що кожного року попит на кожну спеціальність він змінюється. І тому нам необхідно було створювати ті спеціальності, які будуть актуальними для наших абітурієнтів. Тобто аналіз був проведений, звісно, за кілька там років, що до вподоби абітурієнтам, ну, можливо, їх батькам також. Це теж немаловажно. Так, ні, також чому коледж він є актуальним, тому що після 9 класу випускники вступають, вони навчаються 3 роки. 3, а 4 роки на комп'ютерній інженерії та дизайн. Після 3 років навчання вони вступають одразу на 3 курс Міжнародного гуманітарного університету. Тобто вони мають можливість один рік свого життя потратити на те, що вони на працевлаштування. Тобто один рік це буде швидше, ніж у всіх випускників 11 класів, які вступають одразу до університету. Одна з причин, чому треба вступити до коледжу, це рання профорієнтація. Вони, починаючи з першого курсу, вже вивчають профільні предмети, а з другого курсу – практика. Практики в коледжі Міжнародного гуманітарного університету приділяється велика увага, тому що вже починаючи з другого курсу, вони проходять в школах,
у державних установах, банках, в обласному центрі зайнятості, це спеціальності економіка. Фармацевти, вони проходять практику в провідних аптеках міста, де з радістю наші партнери, це такі аптеки, як АКС, аптеки Склада Гаєвського, фармація, Доброго дня, сьогодні приймають наших студентів та навчають, і після закінчення коледжу вони вже дають їм можливість працевлаштування. Це ми вважаємо, що це дуже важливо, тому що закладів дуже багато, але працевлаштування не кожен заклад фахової передвищої та вищої освіти може надати. Тому коледж міжнародного гуманітарного надає можливість нашим студентам працевлаштування та пробувати собі в якості вже професії спробувати. Також би хотіла зазначити, що вступ здійснюється без зовнішнього незалежного оцінювання. Вступ здійснюється за вступними іспитами. Незалежно, якщо це 9 клас або випускники 11 класів. Після 9 класу обов'язкові іспити, тому ми радимо батькам обов'язково складати вступні іспити, такі як українська мова, диктант. І другий предмет – це дає право вибір абітурієнтам нашим, вже студентам, кажу, на вибір з двох предметів освітніх предметів. Від кожна спеціальність, я потім дуже більш ретельніше розповім про кожну спеціальність, які іспити, але обов'язково є українська мова диктант, це випускникам 9 класів. І другий іспит – це, наприклад, на право історія України або іноземна мова. Це у вигляді тесту. Тобто абітурієнт має вибір, який йому іспит складати. Також одною з є такою новацією, це започатковано президентом університету, випускники 9 класів, які мають свідоцтво з відзнакою, вступають без іспитів. Вони вступають за співбесідою. Це також є привілея для наших абітурієнтів. Вступна кампанія в цьому році розпочинається з 29 червня, та також вона продовжиться до 31 серпня. Тобто протягом 2 місяців ми маємо право приймати абітурієнтів до коледжу Міжнародного гуманітарного університету. Хотілося б зазначити, що ми радимо батькам сьогодні, тому що, бачите, ми вже взимку розпочали вступну кампанію 2021. Радимо батькам підготовчі курси. У кого є можливість записатися на підготовчі курси, тому що зараз дуже є і державна підсумкова атестація для школярів 9 класів, започаткована в письмовій формі. На базі Міжнародного гуманітарного університету створене підготовче відділення, де кожний школяр має право та можливість таку пройти підготовчі курси за загальними освітніми предметами. Можливо, хтось вступає після 11 класу, може до зовнішнього незалежного оцінювання підготуватися. Але після курсів одна з таких привілеїв є додаткові бали до конкурсного балу. Всі випускники, які подають документи і пройшли підготовчі курси, вони складають випускні іспити на курсах, які є і вступними іспитами до коледжу. Тобто вони не чекають загального набору, а вони вже мають можливість вже на початку вступної кампанії стати студентами коледжу Міжнародного гуманітарного університету. Коледж Міжнародного гуманітарного університету, він має сучасну матеріально-технічну базу, спортивну базу, гуртожиток. Для всіх іногородніх студентів ми надаємо можливість та також проживати у гуртожитку, де комфортні умови проживання для всіх. І батьки не будуть боятися відпускати своїх дітей далеко, тому що коледж Міжнародного гуманітарного університету має кураторів. Тобто кожен студент, він закріплений за викладачем і під пільним контролем, так що батьки не будуть боятися, коли навчається її дитина в коледжі Міжнародного гуманітарного. Дуже розвинено це студентське життя. Я думаю, що це студенти. Давайте я про студентське життя. Ми повернемося обов'язково, коли будемо говорити про викладачів. Наталя, розкажіть про ваше студентське життя. Я так розумію, є що згадати, ви все ж таки це вже позаду. Взагалі, чому обрали саме цей коледж і що запам'яталось?
Хочу сказати перше, що я вже випускниця нашого коледжу Міжнародного гуманітарного університету. На сьогодні я вже є студенткою 4-го курсу Міжнародного гуманітарного університету, факультету лінгвістики та перекладу. Чому я обрала саме цей коледж? Тому що він, коли я прийшла на День відкритих дверей, я побачила дуже згуртований, організований коледж. Вони предоставили мені усю інформацію, яка мене зацікавила на той час. І я сиділа і думала, я так мрію стати студенткою саме цього коледжу. І недовго прийшлося чекати, вже через декілька місяців, в вересні, я стала студенткою коледжу і зайняла достатньо лідерську позицію, стала заступником президента коледжу. Ось, і хочу зазначити, що саме в нашому коледжі дуже розвинене студентське самоврядування. У нас студентам приділяється велика увага, тобто у нас приймаються усі наші ідеї, усі наші проекти, які нас зацікавили. Ми всі завжди можемо обратитися до Юлії Вікторовни, звернутися, так. Підтримку і розуміння, ось що головне. Саме головне. Отже, і ми, як вже зазначила Юлія Вікторівна, провели в культурних сферах багато заходів. Це у нас був і День юриста, економіста, перекладача, День студента, міс Міжнародний гуманітарний університет, так і в спортивних і наукових сферах. Ми мали можливість поспілкуватися з іноземними лекторами, фахівцями. Так. Тобто в нашому коледжі ми маємо будь-які можливості розвиватися не тільки зі своєї спеціальності, а ще й в творчій такі. В творчому напрямку, наскільки я розумію, виховують не лише там студентів, там професіоналів в майбутньому, але й особистості. Ось що важливо. Я з вами згодна. І ось щодо особистості, ми маємо таку можливість проявити себе саме коли у нашому коледжі на другому курсі вже предоставляється практика. Я проходила в школі, так як я була на факультеті початкового освіти, і в мене був це безцінний досвід, тому що я мала десятки уроків з іноземної мови, мала з інших шкільних предметів, і на той час я вже розуміла, що саме у цьому напрямку я би хотіла далі продовжувати свою діяльність. Ось, що хочу зазначити ще, це що велика увага придається саме нашим викладачам. Хочу звернути до цього увагу, тому що тут зібрали найсильніших з компетентності, кваліфікації, знанням викладачів. Велику хочу висловити подяку Сергію Васильовичу Ківалову за те, що він завжди нас підтримував і допомагав нам організувати саме наші усі заходи, якісь цікаві проводив з нами суботники у нас були. Ось. І... Тобто ініціатива підтримується? Так, завжди. За неї завжди. Не карають? Ні, не карають, навпаки, тільки підтримують, нас завжди чують. Ніколи не було, що хтось остався в стороні, не звернули увагу на нього. Завжди нас чують і... І, звісно, хочу сказати, що я сподіваюся, що в нашому коледжі ще будуть сотні таких прекрасних студентів, коли вони будуть з любов'ю та теплими спогадами. Взаємоповага також повинна бути, я вважаю, звісно. І вона є, я це бачу. Дякую, пані Наталю. Пані Юлію, ми бачимо, що життя в коледжі створює такі родинні стосунки, все добре, але щоб стати частиною цієї родини, потрібно, про те, що ви говорили, приділяти увагу окремим предметам.
якщо є успіхи, так, навчені, то все буде добре і в подальшому. Хотілося б зазначити про вступну кампанію, такі особливості вступної кампанії 2021. Випускники 9 класів, ще раз зазначаю, що починається вступна кампанія з 29 червня, вони подають заяви у паперовій формі, тобто приходять до приймальної комісії. Якщо не будуть змінені сроки вступної кампанії, то вона розпочнеться вже, як і було вже затверджено правилами прийому, з 29 червня. Будуть вступні іспити, які всі проходять у рамках карантину всіх заходів. Право, українська мова. Я не буду повторювати, тому що українська мова для всіх спеціальностей є обов'язковим предметом. Для спеціальності право – це історія України або іноземна мова за вибором у вигляді тесту. Дизайн – це творчий конкурс, малюнок. Тобто, якщо ви маєте, ви талановита особистість, ви маєте навички малювання, тобто ця спеціальність саме для вас, тому що ця спеціальність, вона є дуже актуальною. І минула вступна кампанія показала великий набір та попит серед абітурієнтів на цю спеціальність. Ми вважаємо, що в цьому році ще більше будуть, тому що це така спеціальність, яка є інноваційною серед абітурієнтів 9 класів. Готельно-ресторанна справа – це історія України або іноземна мова, психологія, математика або історія України, фармація, біологія або хімія, філологія, іноземна мова або історія України. Економіка, математика або історія України, комп'ютерна інженерія, математика або історія України. Також хотілося б зазначити, що випускники 11 класів, вступна кампанія цього року, вона має дуже багато обмежень для випускників 11 класів. І математика є обов'язковим зовнішнім незалежним оцінюванням для випускників 11 класів. Хотілося б зазначити, що випускники, які не склали ЗНО, за якимось причин, ми вважаємо, що всі складуть, бажаємо успіху всім скласти ЗНО, але бувають такі випадки, коли випускник перехвилювався і не набрав достатню кількість балів там за одного з предметів. Тому ні батьки, ні абітурієнти повинен впадати у вічай, приходять до приймальної комісії Міжнародного гуманітарного університету. Ми надамо консультацію і надамо вам можливість стати студентом. Тобто випускник 11 класу має можливість вступити на другий курс коледжу, 2 роки навчання в коледжі, і потім він стає студентом 3-го курсу Міжнародного гуманітарного університету. Тобто він не буде втрачати ні одного року свого життя на те, що він буде на наступний рік перескладати ЗНО. Підготуємо до зовнішнього незалежного оцінювання, тому що випускники коледжів, вони ж складають ЗНО до університету. Ми підготуємо, якщо щось не набрали, але вже буде диплом фахового молодшого бакалавра, вже починаючи з 2-го курсу буде практика, і тобто це дуже є така можливість для стати випускниками 11 класу студентами Міжнародного гуманітарного університету денною або заочною формою навчання. Чому, розуміючи нашу сьогоднішню розмову, таку насичену, спочатку до Наталі питання, чому абітурієнт, ще представник середньої школи, повинен обирати фаховий коледж? Тому що у нас є багато профільних, як Юлія Вікторовна вже зазначила, напрямок, і кожен учень, школяр зможе обрати професію собі по душі. І ось на моєму прикладі, я коли вже пройшла практику і зрозуміла, що я хочу стати саме викладачем, на сьогодні я вже працюю в дитячому центрі, веду англійську мову для дошкільнят, школярів шкільного віку. І насамперед, наш коледж дає можливість дійсно працевлаштуватися. У нас багато, ми зазначали вже, сфер, які ми можемо розвинути, створити особистість. Тобто ти стаєш у коледжі вже сформованою особистістю. Тобто в тебе є ряд якихось там причин або дій, коли ти попадаєш як
в таку середу, коли... Коли є сенс далі навчатися і розвивати себе, це головне. Тобто навчатися, вчитися, оце дуже важливо, постійно, тому що наші пращури говорили, скільки живеш, стільки ти навчаєшся. Дякую, Наталя. Пані Юлі, чому наші глядачі, батьки абітурієнтів, повинні обрати саме фаховий коледж? Перш за все, це рання профорієнтація. За 3 роки навчання ваша дитина, вона зрозуміє, чому, яку спеціальність, яку професію вона буде опановувати далі, подобається ця професія або ні. Я підкреслю на цьому питанні, бо абітурієнт, коли він 9 клас, вони не знають, чого вони хочуть. Вони обирають одну спеціальність, сьогодні вони хочуть одну, завтра іншу, тому що змінюється світ. Але після закінчення коледжу, наприклад, ви закінчили право, і якщо ви бажаєте, закінчили і щось змінилось. Є можливість обрати право або міжнародне право. І якщо захочете обрати інший напрямок, то маєте можливість не на третій, а на 2-й курс змінити спеціальність в університеті. Це перш за все рання профорієнтація. Профільні предмети, вони починаються вже з 1-го курсу, з 2-го семестру, і де вже буде поглиблення до спеціальності. Друга причина – це, звісно, матеріально-технічна база, це працевлаштування та практика. Практика студентів, починаючи з 2-го курсу. І також хотіла б зазначити, що вступ здійснюється без вступних іспитів, зі вступними іспитами, але без зовнішнього незалежного оцінювання. Тобто на 2-му курсі коледжу ви складаєте ЗНО у вигляді ДПА, у вигляді ЗНО, але ж без ЗНО після 9 класу. Це знімає лишнє навантаження для абітурієнтів та батьків. Підготовчі курси вони допоможуть, якщо абітурієнт вибирає коледж. Тому ми всіх запрошуємо до коледжу Міжнародного гуманітарного університету і бажаємо успіхів. Та всі студенти, які студенти, абітурієнти, вони навчаються, вони будують своє успішне майбутнє вже сьогодні, починаючи з 9 класу. Тому обирайте коледж Міжнародного гуманітарного університету та будуйте своє успішне майбутнє вже сьогодні. Дякую. Ще у нас є 40 секунд. Де шукати інформацію про вас? Шукати інформацію на сайті Міжнародного гуманітарного університету та також сайту коледжу epk.mgu.od.ua або консультацію, персональну консультацію можете отримати за телефонами, які вказані на сайті, або в приймальній комісії Міжнародного гуманітарного університету вже почав працювати штаб абітурієнта 2021. Дякую, Наталі, Юлі, успіхів вам. Нелегка праця, корисна справа і для молоді, і взагалі для міста, і для країни. Все найкраще. Залишайтесь на телеканалі «Репортер». З вами був Віталій Хемій. До наступних зустрічей в ефірі.